Яна працює в ІТ-сфері, веде активний спосіб життя. Дівчина розповідає, щільний графік не заважає їй читати книги та відвідувати заходи такого формату. Переконує, живе спілкування запам'ятовується навіть краще, ніж прочитана книга. Читати книжки – це, звісно, класно, але ще краще читати і відкривати для себе інших людей. І насправді я бачила людей, які перечислені, які сьогодні будуть книгами, і мені зустрічала раніше певні прізвища і розумію, що люди насправді дуже цікаві, які можуть багато що розказати. Тому саме вирішила сьогодні, свій вихідний день, коли справді хотілося б щось для себе нове відкрити, побачити, прийти сюди. Рівненську обласну бібліотеку оживляли для читачів такі відомі рівняни, як письменник Макс Кідрук, мандрівник Віталій Щепанський, поет Андрій Пермяков та графолог Сергій Гонгало. Зима, весна – це період, коли я скасовую абсолютно всі без винятку заходи. Жодних презентацій, жодних лекцій популярних, жодних інтерв'ю, тому що я пишу. Але потім, коли мені роз'яснили суть заходу, що не потрібно готувати там 40 хвилин доповідь, тому що я не люблю виходити до аудиторії не готовий, що це буде більше живе спілкування, коли мені ставитимуть запитання і я матиму просто можливість відповідати, тому я сказав, що окей, в принципі, цей формат, який не вимагає від мене якихось зусиль в сенсі підготовки, він класний і тому так, тому я погодився. У мене є така потреба все-таки донести графологію до суспільства, розказати, що це все-таки не псевдонаука, а цікавий науковий напрямок, яким займаються в усьому світі. Є графологічні школи практично в усіх країнах Європейського Союзу, навіть уже Російська Федерація і Білорусь почали в вищих навчальних закладах вводити такий напрям підготовки студентів в галузі психології, як психодіагностика і саме графологія. В Україні поки що це проходить дуже повільно. Учасники семінару ділилися на 4 групи, таким чином маючи можливість вдосталь поспілкуватися з кожним із спікерів. Протягом 2 годин вони поспілкуються і ближче познайомляться з 4 крутими людьми і отримують ніби такий заряд натхнення, там, розвиватися, якийсь багаж знань, досвіду, який ці люди встигнуть передати їм. Тобто це такий цікавий інтерактивний проєкт для молоді і не тільки для молоді, в нас будуть люди різного віку, але розрахований, перш за все, для молоді. Для того, щоб вони могли розвиватися і, відповідно, потім щось самим організовувати, діяти і змінювати в нас в місті або в Україні. В свою чергу для молоді велике задоволення побачити своїх кумирів та особисто задати їм запитання. Молодь може вільно спілкуватися з людьми, можна сказати, з вищого суспільства, які вже чогось добилися. Так само це надає можливість молоді поцікавитися, чи, можливо, я пишу вірші і мені цікаво, як цього можна добитися, куди можна звертатися, щоб мені допомогли. Також, як ви бачите, проходять різні рухинки, зарядки, молодь спілкується між собою, нові знайомства. Мені цікаво, ти розмовляєш з розумними людьми, сам стаєш розумніший, більше бачиш. Чим більше бачиш, тим більше знаєш. Я сюди прийшла, щоб дізнатися щось нове, щоб розширити свій кругозір. Це вперше в Рівному. Це дуже цікаво. Наприклад, я зустріла вже нових друзів, поспілкувалася з письменником, якого люблю. Та й взагалі це дуже пізнавально і класно. В подальшому організатори планують проводити живу бібліотеку кожного місяця і залучати до семінару все більше цікавих спікерів. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.